Асистент головного тренера футбольного клубу «Металіст» Вадим Харченко. Вадиму Степановичу, дуже несподівана емоційна розв'язка сьогодні. Як так вийшло, на вашу думку? І як в цілому вам гра сьогодні вашої команди? В цілому гра була під нашим контролем. Дуже прикро проігрувати на останніх секундах матч. Все. Сказати, що якийсь тиск там був, ну да, так, противник давив, забрасував м'яч, боротьба. Ну, так, щось у нас знову не виходить, не можемо ми сконцентруватися на останніх секундах і зіграти на той результат, який ми заслуговували. Так, будемо далі працювати. Одна гра ще осталась. Дуже хочеться цій грі показати свої найкращі якості. Тим не менш, схоже, «Металіст» знову провів черговий такий матч, хороший, і було багато моментів. От, як, що ви сказали своїм хлопцям після от, матчу в роздягальні? Ми подякували їм за бажання, за самовіддачу. Вони, що від них залежало, то, що було на установці, вони виконували, ну, якась одна прикра помилка, і все це нівелюється. Дуже жалко так потеряти очки. Що ж, Вадим Степанович, бачимо ваш настрій, відпускаємо вас, дякую за що приділили час. До вашої уваги головний тренер футбольного клубу «Нива» Бузова Ігор Жабченко. Ігорю Валентиновичу, спершу ваші емоції після цього дуже драматичного матчу. Ну, рана гра. «Металіст» – хороша, молода команда. Ну, вони не на своєму місці знаходяться. Перспективні молоді ребята, так що, я думаю, що у них хороше будущее. Ну, нам останні ігри дуже тяжело даються. Ну, я рад, що ми все-таки витащили цю гру на останніх секундах, ми забили, так що задачу мінімум ми виконали, в п'ятерку попали, ну, так що, а так, ну, опять-таки, треба розбирати те, що ми там з президентом говорили, що ті ігроки, які там у нас зараз є, вот этих полгода мы смотрим, а потом будем делать выводы. Нам надо еще доукрепляться, чтобы там, бороться за какие-то там хорошие места. Как-то так. Чи правильно розумію, що задача підвищення у класі не відміняється? Вона стоїть перед вами, перед командою? Ну, її не було цієї задачі підвищення в класі. Ну, це, ну, задача була попасти в п'ятірку, а далі вже як буде видно, як зараз такий час, що, ну, дуже тяжко всім. Так що я задоволений сьогодні, що все-таки ми витащили цю гру, і хлопці молодці, ну, до кінця бились, так що якось так. А ось якщо порівняти той «Металіст», з яким грали у Бучі, і тепер, чи відчуваєте ви прогрес команди Андрія Ніщенка? Да ні, ну, якщо брати початок сезону і зараз, це, ну, інша команда, вони вже оббились, вже набрались трошки досвіду, молоді ці футболісти. Так що приєднались там і той же Ісаєнко, який і молодий, але вже там достатньо такий хороший гравець. Так що ні, у вас, ну, гарна команда, і, ну, видно, що прогресує команда. Що ж, дякуємо вам, успіхів бажаємо в майбутньому. На все добре.